Ми не могли спочатку зрозуміти, що робиться, що відбувається. У мене зранку не було уроків, звичайний робочий день. І телефон я в руки до 8 години ранку не брала. І тут мені подзвонила моя донька, яка якраз своєю командою, вона у нас займається академічною греблею, навчається в Київському спортивному ліцеї. Мама, у нас війна. Заберіть мене звідси. Де вона була на той момент? Херсонська область, місто Волокпристан. Їх було 16 дівчат. Тренер Тимко Кирил Іванович і Іван Іванович своєю родиною. Дівчаткам було від 12 до 16 років. Звичайно, ми тут же, наш тато приїхав з роботи, ми тут же заправили повний бак машини. Вона нам сказала чекати її дзвінка, коли за нею виїжджати. Ми вже були готові їхати, але об 11 годині ранку вона нам позвонила і сказала, не їдьте. Міст зірваний, дороги сюди вже немає. Це був страшний шок. І весь березень місяць для нас був просто велика чорна діра. І два відчуття. Страх, бажання, ну, знаєте, тако, двома крилами обгорнуть всю Україну, що цей дурдом закінчився. Інакше це назвати не можна було. Але в квітні, коли ми узнали про Бучу, ну, знаєте, це взагалі передати не можна було. Ці наші страхи батьківські, куди наші батьки з нашої команди не зверталися, і в офіційні, і неофіційні установи, і керівництво ліцею. Відповідь була одна. Зеленого коридору немає. Врятуються вони, якщо самі вийдуть. Ми вже перебирали різні варіанти, шукали волонтерів, пропонували номера телефонів. Коли ми дізнавалися, що хтось вирвався з Херсона, з Олешків, з Голої пристані сюди до нас, Кілію, ми тут же знаходили номери цих людей, дзвонили, питали, як ви доїхали, як ви вирвалися. Декілька разів вже сідали в машину на свій страх і ризик, хотіли їхати за дітьми. Але нам говорили одне. Ви доїдете тільки до Миколаєва, далі ви просто зникнете. Це самогубство. Ну, для батьків, які хочуть рятувати своїх дітей, вони б і на крилах полетіли, звісно. Дуже важко. Кожен із цих 16 батьків, цих 16 дівчат робив все, що міг. Але зробити ми нічого не могли. Де вони там жили? Вони жили на квартирах. В будинках бомбосховищ не було, Херсон постійно бомбили. У березні до них, в Голопристин спочатку до них не війшли в російські війська, там була тероборона. Але вона нам багато чого не говорила, для того, щоб нас не розстроїти. Я просто раптово по телефону, коли вона говорила з татом, почула, що у них під вікном стоїть російський танк, стоїть блокпост. Уявляєте, маленькі дівчата, без тата, без мами, і в них під вікном стоїть танк. Ну, те, що вони там відчували, переживали, ну, цим словами не передати. А нам, батькам, то взагалі. Коли ти не можеш, то ти не допомогти своїй. У тебе все є, ти живеш під мирним небом, тільки повітряні та тривоги лунають. В нашому місті, слава Богу, по сьогоднішній день, мирно і благополучно. Але коли твоя дитина, пошепки говорить телефон, мама, забери мене звідси, я вже не можу. Це дуже важко. Звісно, дуже велике спасибо. Ну, Богу, звісно. Коли мене питають, як ваші дівчата звідти виїхали, я кажу тільки два слова. Бог і чув. Ніхто не хотів ризикувати, ні один херсонський волонтер місцевий не хотів ризикувати, брати на себе відповідальність, вивозити дітей звідти. Зелених коридорів нема. Всі офіційні установи, куди не зверталися, ніхто не давав гарантії, що дітей заберуть звідти. Тільки самі і на свій страх і ризик. І ваш наш тренер ризикнув. І 10 травня
7:30, ні, 6:30. Наша Тетяна подзвонила нам, сказала, ми виїхали. Погодились хлопці-волонтери. Потім, як ми дізналися, ці хлопці своїми автобусами, вони все залишили. Вони сіли в машину без своїх речей, без нічого. То ми приїхали. Ми потім дізналися, що ці хлопці вивозили з Маріуполя ранених наших бійців, людей, волонтери. Дуже великий, величезне. Дякую. Тому що шляху не було. І ось ми не думали, що так вони швидко приїдуть. Буквально за 12-13 годин вони добралися до Києва через Кривий Ріг. Їм прийшлось приїхати 40 блокпостів російських. Наша донька просто сказала, що вони приїхали 20, на 20 їх зупинили, 20 вони просто приїхали, їх не зупиняли. Але більше вона нічого не розповідала, і ми її не запитували. Ми не питали, не хотіли лізти дитині в душу. Коли прийде час, може розповісти, а може просто забуде. Ну, як страшний сон, мабуть. Крім слів вдячності, звісно, цим волонтерам і тренеру, який все ж таки ризикнув на великий ризик. Він пішов на... Ну, я навіть не знаю, який це ризик вивести звідти команду із дівчат. Ви самі все знаєте, що творять, ну, навіть в мене слів немає назвати, це орда, це не армія. Армія так не робить, та армія так не вчиняє, так робить тільки орда. І, на жаль, нашим дітям історію України прийдеться вивчати на власному досвіді, на власні очі, бачите те, що відбувається з нашою землею дуже багато років, багато століть. Кожна мама в нашій Україні щось та й переживає. Когось дитина в армії, когось в полоні, когось в оточенні, когось воює на передовій, хтось іще досі в окупації.